Ціни повзуть угору, коли є дефіцит, коли є спекуляції, коли є змова. Для цього повинен працювати антимонопольний комітет, щоб не було змов на заправках, у аптечних мережах, коли в одній аптеці пачка таблеток 30 гривень стоїть, перейдеш на другу сторону вулиці, та сама пачка таблеток 60 гривень. Як воно може бути? А на заводі ця пачка таблеток 5 гривень. І наживається. Для цього має бути державна цінова інспекція, яка буде контролювати рентабельність. Законом має встановлено бути обмеження і контроль за цінами на продукти першої необхідності. Хто крупи, макарони, хліб, цукор, олія, картопля. Тобто те, що купляють самі нужденні люди. Повернути державне регулювання. Державне регулювання на продукти першої необхідності. Угу. Якщо людина хоче поставити золоті зуби, якщо людина хоче купити собі дорогу машину, якщо людина хоче купити собі триповерховий пентхаус, нехай платять реальні гроші. Але якщо пенсіонер виживає і на ньому наживаються, він повинен за пачку таблеток, яка стоїть 30 гривень, платити 300 гривень. Або за кіло гречки платить по 30, по 40 гривень, коли воно коштує менше. Так для цього має бути держава, яка повинна захистити цю нужденну людину, у якої мінімальні доходи, і контролювати ціни на продукти першої необхідності, щоб не наживалися і щоб не грабували самих нужденних людей.